Доброго вечора моїм маленьким і дорослим радіослухачам. Сьогодні ми з вами знову познайомимося з казками народів світу. Здавалося б, що може бути знайомішим за казку про Колобка? Одначе виявляється, десь далеко-далеко, зовсім з іншої сторони нашої великої планети, на Кубі, існує казка, дуже схожа на цю відому з самого дитинства історію. Отже, вмощуйтесь зручненько і... Кубинська народна казка «Марципановий чоловічок». Жили собі чоловік та жінка, і не було в них дітей. Якось жінка надумала спекти з борошна, цукру і мигдалю марципана. Плащик вона зробила з шоколаду, капелюшок із помаранчевих цукатів, загудзики правили гнусові зернята, а черевички були з карамелі. Посадила вона тісто в піч і подумала: «Тепер у мене буде ляльковий хлопчик». Та не встигла вона відкрити піч, щоб подивитися, чи спеклося тісто, як марципан заворушився, виструбнув з печі і кинувся навтьоки. Чоловік та жінка подалися за ним, а марципан утікав і, сміючись, наспівував: «Я солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене». На дорозі він зустрівся з коровою. От корова й каже: «Заждино, дай мені полизати твого солоденького помаранчевого капелюшка». Марципан засміявся: «Іди сюди, я почекаю, чого ж повзеш, неначе хмара? Таких, як ти, я добре знаю, наздоганяй мене, забаро». Корова рушила до нього, але він побіг далі, сміючись: «Я солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не може з'їсти, бо ніхто не дожене». На полі марципан зустрівся з конем. Кінь йому й каже: «Почекай-но трохи, я хочу полосувати твоїми солодкими гудзиками». А марципан йому на те: «Що ж тоді за мною клусом, або в чвал біжий мерщій? Ну ж, бо спробуй наздогнати, доженеш, тоді я твій». Кінь побіг до нього, але марципан подався далі, гукаючи на бігу: «Є солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене». У полі працював якийсь чоловік. От він і гукає: «Стривай, дай-но мені покуштувати твої карамелеві черевички». Марципан розсміявся: «Ласощів тобі схотілось, доганяй мене, мерщій, тільки швидше не барися, доженеш, тоді я твій». Чоловік погнався за ним, але наздогнати не міг, бо марципан бігав швидко. Тікаючи, він наспівував: «Є солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене». Так марципан біг все далі й далі, кепкуючи з усіх, хто траплявся йому на дорозі. Наступного дня зустрів він лисицю. «Зачекай-но, – гукає до нього лисиця, – дозволь мені полизати твій шоколадний плащик». Марципан усміхнувся: «Догнати перш мене зумій, – хитрющає лисичко. Чи покуштуєш плащик мій, побачимо, сестричко». А лисичка на те: «Не бійся, про шоколад я обмовилася жартома. Якщо хочеш, будемо друзями і помандруємо далі разом». Марципан погодився, і вони рушили далі удвох. Коли бачить, попереду річка. Марципан занепокоївся: «Як же мені дістатися на той берег?» «Пусте! Сідай мені на хвіст і переберемося вплав». Марципан усівся на її хвості, і лисиця зайшла в річку. Вже далеченько від берега лисиця каже: «Агов, мені важко вести тебе на хвості. Сідай на мене верхи, бо намокнеш». Марципан перебрався з хвоста на спину. Лисиця поступово занурювалася у воду. «Гей, марципане, вода підступає до тебе, посувайся далі і тримайся за мою шию». Посеред річки лисиця знову звалася: «Вода вже мені по шию, перестрибуй, марципане, на мій ніс, бо втопишся». Марципан умастився на лисячому писку. А лисичка саме того й хотіла, щоб він був якомога ближче до її рота. Та коли вона ступила на берег і роззявила рота, щоб проковтнути його,
Марципан підскочив угору і миттю опинився в лісі, що ріс неподалік від берега. Він зник між деревами, і відтоді ніхто його не бачив. На Кубі завжди тепло. І я думаю, що саме тому люди там такі добрі, а ще вони гарно вміють танцювати різні зупальні танці. Навіть історія про марципанового чоловічка, яка так нагадує казочку про Колобка, закінчується у кубинців добре. Всі залишилися здоровими і цілими. А я бажаю вам тихої і спокійної ночі, на добраніч, гарних, світлих, теплих, кубинських снів. Бувайте!